відкриття персональної виставки – подія для кожного художника. І саме цей художник, якого ми запросили до нашої студії, довго йшов до своєї мрії. І тепер можна його привітати, тому що персональна виставка відбулася. Валентин Назаренко, художник у нашій студії. Вітаю вас з такою подією. І я знаю, що ви довго-довго мріяли. І хотілося вам створити такий простір, куди могли би прийти люди і подивитися саме на вас, на ваші роботи, на те, що ви зробили. Да, я с радостью хочу пригласить всех желающих на мою персональную выставку в библиотеку областную молодежную имени Светлова. Находится она по адресу Староказацкая, 60. Я один из участников большого проекта, который устроили в этой библиотеке, международного проекта, где участвуют и представители из Белоруссии, из России. Там Канада, США принимают участие. Это собирают творческих людей, помогают им рассказать про свое творчество, про какие-то истоки, про то, какие есть таланты в этих странах. Да? И этот проект сделали в библиотеке. Вот Спархи Наталья Викторовна, вот, и пользуясь такой возможностью, приглашаю вас на свою персональную выставку, которая продлится примерно, наверное, месяц, ну, если пожелание будет больше. К сожалению, туда можно быть только в будние дни, в выходные дни сейчас нельзя, потому что... Ну так, виходячи з тих обставин, які є, але все одно, і так чи інакше, людина, яка хоче, може приєднатися до будь-яких творчих заходів, аби в неї було бажання. І саме це ми можемо зробити і кожного дня, так, незважаючи на те, що у вихідні зараз є обмеження, але тут ми можемо побачити, наприклад, картини, тут ми можемо поспілкуватися з художником, да. А на виставку можемо прийти окремо. Тож, все, що нам потрібно, все це зараз є. Вы принесли с собой одну из останніх работ. Да, это одна из последних работ. Она еще полностью точно не сделана, не доделана, но, по крайней мере, уже есть заложена композиция, состояние, ощущение. Неймоверная работа. А мне кажется, что тут уже все готово. Ну, вот не знаю. Или оставлять такую вот как бы недосказанность легкую, которая на эмоциях и сильно может не выписывать. А где-то иногда хочется и какой-то вот... Бывает, что сдалека воспринимается работа, да, сдалека она шикарно, красиво, а и хочется, чтобы еще когда человек подходил близко к ней, и ему интересно детальки, было увидеть. Детальки, да, побачити, детальности, так? Ну, больше. Бачите, художники, вони настільки прискіпливо ставляться до себе, до своїх робіт, що вони можуть годинами і роками вимальовувати у ті дрібнички, на які звичайна людина просто не звертає уваги. Время от времени, да, ходить, потом через какой-то промежуток времени, там через даже большие промежутки времени подойти опять к картине, опять дорисовывать. Такое уже было в истории, когда даже картина висела в музее, и приходил Илья Ефимович Репин в музей, там дописывал, и говорят, так, все, Репина не впускать в музей. А вы знаете, Валентин, я думаю, что вас чекает та самая история, бо вы будете діставати и домальовывать то, что там колись не домальовали. Так, вона ж буде вже зовсім іншою. Перший раз вы показали одну, а потім через декілька років це буде інша робота. Да, но по-другому восприниматься может все, можно ложиться и опыт, какие-то мироощущения, да, это все со временем, конечно, все меняется, и по-другому человек. И тут бывает, либо вот надо оставить именно в этом промежутке времени, периода, чтобы оно как бы запечатлело то состояние, да, или же все-таки его менять и подгонять там под какие-то свои воззрения, свои рост, там свои новые ступеньки творческие. Так, ну вы сегодня принесли одну із нових технік. І завжди, от я вже скільки помічаю, як вам хочеться зробити щось цікаве, то ви приносите сюди до нас у студію, ми тут експериментуємо. Да, да, у мене як лабораторія, виходить, з експериментами. Увидел цікаву нову техніку, я вдома сам нічого не пробував, не експериментував, поки от тут був, ждав. А ви думаєте, я вам допоможу, так? Обов'язково. Чого-то так, чого-то странно кажеться, да, на прямий ефір і показувати експерименти, хоча я повинен вже був знати, вміти там це, і щоб це вже було все как идеально получалось. Так, а в тому є родзинка, це ж добре, що ми зараз можемо експериментувати. Значит, техніка интересная чем? Получается, тут используются карандаши, я взяла акварельные карандаши, и с использованием лака. Лак на данном случае это этот акриловый лак, который, в принципе, особо не сильно токсичный, особого запаха не имеет. Чем он хорошо? Во-первых, он как лак, как жидкость, он может размазывать карандашики акварельные, да? И в то же время, когда
засыхает, он фиксирует. Уже его нельзя никак, этот лак, например, изменить. Да? Вот тут у меня видно, что есть. Где-то я вскрыл лаком, там уже карандаш как бы хуже прошелся. Здесь я по карандашу прошелся лаком, он уже как-то немножечко размазал. Да? Тут размазал. Тут я с водой. Вот, и вот разные эффекты, где есть восковый карандашик взял. По восковому карандашку уже вода не проходит. И вот эти все эксперименты, оно можно как использовать пока в какой-то абстрактной работе, да, но можно также и когда уже узнать все эти моменты, нюансы, уже и более там какой-то образной работы. Стільки технік і дуже багато матеріалів використовуються на одному папері. Це взагалі дозволяється? Чи не дуже? Да, почему? Да, можно, если это все держится, если это все дает сохранность материалу, ну, можно там чуть ли не приклеивать еще, как коллаж какие-то добавлять элементы, может быть. Лишь бы главное, чтобы оно крепко держалось. Если даже не будет крепко держаться, все равно там бывает, находят способы, как это все сберечь, да, в коробке там какие-то запаивают стеклянные. Ну, так что, мы зараз оцей, це ж эксперимент цей, треба, щоб відбувся. Вот, можно, що ж ми будемо малювати? Так, вы будете рисовать, ну, а вам предложить? Ви к сожалению, знаете, у меня только що? Досточка одна, я могу вам предложить. А у мене досточку. Ось є, ага, папка. У вас есть. Тогда я вам даю листочек бумаги. Можно его либо целый, тут, кстати, вот лошадка. Можно, можете лошадку, например, раскрашивать, попробовать. Ну, мне расписать. Вона дуже подобається, така гарна, подивіться, який кінь. Це, мабуть, наживо було намальовано, так? Я могу сказать, что это работа вторая художественная школа. Я вам всем привет передаю. Так це чиясь? Это да, это детская работа с художественной школы. Ні, я не буду її розмальовувати. Може образиться та людина? Ні, залишимо, залишимо. А може наоборот? Ну, а може і ні, не знаю. Ну, без дозволу я не можу. Хорошо, не будем. Тогда вот чистый листочек бумаги я вам даю. Так, добре. У меня есть, когда-то я портрет начинал делать, и его не закончил. Я могу с портретом его вписать в эту нашу новую технику с элементом. Тут давайте спробуем. Добре, нехай будет портрет. А что у вас еще там такого есть? Можем еще показать работы. Ну, здесь работы, которые не лучшие, как бы я брал, да, вот ради просто, может быть, даже ради бумаги, может, что-то надо делать, улучшить. Вот тут просто пейзаж, который делался, техника такая называется, по-моему, это монотипия, и с использованием, может, каких-то предметов, которые оставляли отпечаточки. Ага, теж цікава техніка. Вот. І от ми різні інтересні техніки вивчаємо в нашій художній школі. Ну, ви ж викладач вже з досвідом, у вас багато діток приходять до вас вчитися малювати. І дітям це дуже цікаво. Вони можуть навчитися використовувати різні техніки, а потім обрати для себе ту улюблену, якою будуть користуватися. Да. Так, це є. Ну, а що нам робити тепер? Привіт, художня школа номер 2. Номер 2, так? Художня школа, так. Так, що? Можемо, от, у нас є карандаши акварельные. Тут 36 цветов. Много разных оттенков цветов. Я думаю, что бывает, что карандаши, они быстро списываются, стираются, но можно взять, заменить его каким-то другим цветом. Пожалуйста, можете выбирать. А что, мы встигнемо так вот с вами? Как вы думаете? Дуже швидко зробити. Так, це техніка может, швидка? Да, в принципе, она быстрая. И вот еще есть восковые мелочки. Ой, дуже мені мы подобається. Можем абстрактные це линии все делать, одно на другую накладывать цвет на цвет, и с использованием еще вот лаков мы можем попробовать. А зверху потім лаком, так? Да, мені здається, що водичкою. Фарбами от швидше все одно працюється. Ти фарбу налив і все, вже в тебе вот вийшов малюнок. Я вам малюнок. Могу показати пример. От, якщо взяти такий мілочок, його можна плашмя взяти і отак от заштриховувати, і вже у нас виходить швидко. От бачите, у нас мені теж хотілося взяти отакий помаранчевий. Знаєте, чому? Ну, я не знаю, якось апельсини, лимони, якось так все фреш. Сонце, да, так, кабак, сонце, тут я такий помаранчевий. І у вас свідер, так. Це все так якось відіграє, мабуть, таку роль у тому, що ми будемо показувати і як саме. Тут можна малювати будь-що? Так, звісно. Що прийде? От... Що прийде? Я еще могу, наверное, воспользоваться возможностью поздравить всех работников культуры с прошедшим днем профессиональным. Вот. Поздравляю всех работников культуры. Ну, дякую, вашим... мы теж причетні трошки, так? И я вас вітаю. Спасибо. Давайте будемо зараз тут розписувати усе, що нам хочеться. Ну, тобто ми повинні розповісти трошки про цю техніку. Беремо олівці. Звичайні, можна воскові олівці. Для мене ця техніка, вона не сильно відома, знайома.
ну как, карандаши мы все пользовались. Да? Акварельные карандаши, они имеют свойство, как при помощи воды размываться, растекаться. Вот я вам могу показать. Сейчас беру кисточку. Воскові теж, до речі, можуть. Але там не треба воскові, вода, там щось інше. Да, воскові якраз наоборот, они на воде не растекаются. Они, наоборот, воду отталкивают. Можно же нагреть. Знаете, вот если, есть такая техника. Да, если нагревать. Может быть, еще с помощью растворителя он может растворяться. А сейчас то, что мы будем использовать, оно как-то нам поможет с восковыми олівцями разобраться, чтобы они трошки розчинилися, чи ні? Нет, восковые нет. Я пробовал, экспериментировал. Так, что я сделаю сейчас дарма? Тогда берите. Это вы сделали как окантовочку. Ну, я хочу, дивіться, я хочу сделать ось таку... Така в мене ідея. Зробити апельсинку Здається. Таку. Ну, не знаю, як воно там. Я спочатку подумала, так Хеллоуін буде. Кабак висмирений глазами. Да. Ну, взагалі, знаєте, можна малювати все, що вам спаде на думку, те, що вам захочеться. Це в тому, мабуть, буде той сенс, який нам потрібен кожного дня. Такий розвиток особистості. Ми ж малювали, мабуть, переважна більшість дорослих лише в школі, так? Ну, можливо, комусь там вдавалося ще помалювати, але то рідкість. Да, сейчас, тем более, в школах как-то особо уже меньше становится и преподавателей по черчению, по рисованию. Дети этого лишаются многих. Моментов бывает, что... Це дуже прикро, я вам скажу. Просто дуже прикро. І людина повноцінно не зможе розвиватися без музики, без танців, без малювання. Все це нам потрібно, необхідно для того, щоб ми мали особистісний підхід до будь-якої справи. І це допоможе нам в житті потім. Дуже-дуже. А давайте мені ще ось такий жовтий. Можна попросити вас? Так, да, пожалуйста. Ось такий жовтий? А якщо я буду, якщо я буду малювати, наприклад, змішаною технікою, я візьму олівці і візьму, наприклад, щось ще. Да, можна, так? Звісно. Так, ну трошки хотіла яскравіше. У мене є ще акрилова краска біла. Можна спробувати ще нею розмішувати, додавати в цвіта карандашом підмішувати. Ну, от такий експеримент у нас сьогодні в студії буде. Ви теж приєднуйтесь до нас, беріть ті олівці чи ручки, що у вас є, можна простий олівець, і пробуйте малювати разом з нами. Це дуже наповнює кожну людину. Це взагалі класно. А ще, коли висихає акрилова краска, вона, виходить, дає свою фактуру, по якій теж цікаво потім рисувати по цій фактурі. Так, а я от не знаю, як зараз тут це все замалювати. Не знаю, але просто хочеться, щоб це було гарно. Мабуть, кожному художникові завжди хотілося щось зробити таке особливе. Так? Я вам зараз можу ще налити лак акриловий, який ви... Сюди. Ні, я в цю спеціальну стаканчик налью, а ви свого кісточки. А як ним користуватися? Ну, от ми, наприклад, зробили вже якусь роботу. Ну, от я зараз вже домальовую, хочеться швидко і пришвидшити цей процес. От, тому що кожна робота наша, вона повинна бути особливою, гарною, так? І, звичайно, хочеться швидко це все зробити. И вот можете взять кисточку по оранжевым провести местам, и она может размазать, да, и закрепить. И у нас потом уже она не будет размазываться. Ага, зрозуміло. Ну, суть яка тієї техніки, от якою ми користуємось, в чому вона полягає? Ой, техніки, суть техніки – это... Это складно, так? Суть техники. Ну, во-первых, что, чем она хороша? Что особо, ну, мало как-то каких-то там растворителей, может быть. Во-первых, потом карандаши, это всегда больше точности дается, да, линия, это графическая больше техника, менее живописная. Тут больше мы с линиями работаем. Пятном, хоть и цвет есть, можно и как живописно делать, но больше графическое. Потом и с использованием того же лака мы лучше фиксируем наши материалы, и они уже будут меньше растворяться, размазываться, и будут уже больше закреплены, лучше закреплены бумаги. И уже такой вес будет, весомая более работа. Валентин, а вы знаете, что у меня уже закончился олівець? У вас вот, тут можно взять можно нагострити. Можно інший? Взять другой, ну, да. Все зламалося. Я так хотіла зробити от саме такого кольору. Так. Оранжевий, так? Ну, такий, як був, бачите? А ну, можна цвіт міняти, немножко оттенки, це не буде добре. Це буде тільки додавати
Ну, можна і так сказати. А що нам залишається? Якщо залишився... А, такий жовтий. Можна змішувати красний з жовтим, але це довше буде виходити. Це буде довше, я ж так і думаю, що... Ну, нічого, ми будемо створювати об'єм. Якщо трошки буде змінюватися колір, ну, в бік світлого чи в бік темного, то можна зробити таким чином об'єм. Да. Ну, конечно, еще рисуя карандашами, это такая техника, вы правы, что насчет красками быстрее закрасить кисточкой можно, а карандаш это такая более медитативная, можно сказать, такая техника, да, и тут уже мы каждый штрих пока наложишь, пока подумаешь, как сделать, оно какая-то такая идет медитация, да, сосредоточение. А вам что больше подобается? Какую технику вы для себя выбираете и якою хотелось бы вам користуватися? Для меня самая любимая техника, та, которую я когда-нибудь придумал, которую придумал, или которая впереди у меня будет. Ничего вот себе! Я думаю, сочетание живописи масляных красок, живописи там, холстов, и на них графические. Вот, хочу попробовать тоже интересные моменты, поэкспериментировать, как гравюра, как будто бы гравюра сделана на холсте, на большом. Ничего, Валентин, я вам сломала оливец. Ничего, это даже хорошо, будет 21 лысый. Сможем нарисовать больше работ. Добре, добре. Я виправлюсь. Я буває, що і сам ламаю спеціально, щоб вони були менші по розміру, тому що буває краще робити все-таки. У вас все таке було новеньке, рівнесенькі олівчики, і тут прийшли в гості. Он, наоборот, дает историю предметам, как закладывает энергетику да, этим предметам, они только еще ценность больше будут иметь. А, Валентина, от хотела запитати про цей международный проект. Да. От ви вже бачили, що там люди з різних країн, і вони представили свої роботи. Чи ви для себе так трошки порівнювали? Ну, я, скажімо так, не можна, звичайно, не можна порівнювати художні роботи творчі, бо це зовсім інше все. Так? Кожен художник, він самобутній, він цікавий, особливий. Але ж все одно, може рівень ви побачили, може побачили, на що звертали люди увагу, там, як ну, вони там працювали. Там настільки різні майстери, що ну, от, це можна все побачити на цьому сайті цього проєкту. Зайдя тут же в Facebook, может быть, библиотеки Светлова. И там можно увидеть и видео со мной, моих мастер-классы, мастер-классы других. Там с Петряковки есть например, мастер-классы. Мастер-классы по созданию куклы-мотанки Татьяны Алексеевны, мастер очень хорошего. И то есть настолько все разные мастера, что как бы сравнивать особо... Ну так, не можно. Совершенно разные, разные отрасли. И... Але цікавий, так? Цікавий проект, на ваш погляд. Ну, конечно, конечно, очень интересный, и, во-первых, там можно и поучиться, когда увидели многие люди, например, эти мастер-классы, и тоже даже в Канаде, они говорят, ой, мы хотим тоже такие себе провести. Эти... А в них такого не было, так? Да, они такого не видели, не знали. И... Валентин, дивіться, ну що, давайте вже тепер будемо завершувати нашу експериментальну техніку на сьогодні, так? І ви покажіть, ось дивіться, ну, така була в мене частинка от, апельсину. Ось, так воно вийшло. А тепер скажіть, що мені з тим лаком робити? Ага. Тепер його ну, треба... Ви можете, беріть от кісточку, я вам так. даю. От да, пензлик, ага. от пензлик, ага, так, є. І можете промазати, наприклад, вертикальні полоски, скажімо, і воно буде мінятися, розмазуватися, і какое-то изменение будет. Вот я хотел бы, чтобы вот так вот по вертикали прошлись. По вертикали? Да, ага. Вот, прямо ну, как зебра сделать. Оно давайте тогда будет... спробуем. А, уже начинает вот. Блещать. Ось что. Оно, во-первых, блеск дает, потом размазывается, о, как жидкость. Класс! Так, а мне хочется все. Ну, тогда это ваше желание. Но даже когда лаком скрывается, да, тот же самый карандаш совсем по-другому уже воспринимается. Зовсім інакше. Зовсім. Подивіться, класно. И намного интереснее. Да, тут фактура сберегается под так, краской, сберегается под лаком. Фактура и стає яскравим наш малюнок. Ну, можливо, я трошки от, послухаю все-таки вас, бо професіоналів треба слухати, звичайно. Я залишу половинку. Залишу все. Ось так. Я просто, щоб было можно сравнить, как где часть есть прокрыта, а есть часть не прокрыта, и чтобы это можно было увидеть и сравнить, в чем разница. Так, ну давайте мы зараз подивимось, покажемо. Я ще хочу тут трошечки ось тут додати об'єму, так, трошки тіні. Ось так. О, і тепер все. Ну, що, Валентин, приймається така
работа. Да. У меня вот такой вот эксперимент, и я тоже с размазыванием. Просто оно хорошее, интересное настроение передается. Ну, от бачите, що в нас сьогодні вийшло, який етап ми пройшли дуже швидко, все це вдалося нам зробити. Да, я видно, що як фактура у нас виступає. Змінюється, так, і мій апельсинчик теж заграв різними фарбами, так, оранжевим, жовтим, і лак дав можливість розійтися фарбі так, як це нам того хочеться. Ось так, бачите, він починає виблискувати. Що, пробуйте, експериментуйте. Бачите, як це все відбувається. От так. Ну що, Валентине, дуже вам вдячна за цей майстер-клас. І хочеться усім побажати натхнення, творчості, більше працювати над собою. Що я маю на увазі? Це просто брати пензлики, брати фарби, все, що у вас є, брати такий папірець і малювати, надихатися. Зараз стільки з'явилося енергії, ну це просто неймовірно. І багато різних матеріалів цікавих, і все це хочеться спробувати, поекспериментувати, тому не тормозіть. Берите, пробуйте, экспериментируйте, делайте. И талант всего лишь малая часть для успеха. Надо больше работать, трудиться, и тогда у вас будет успешно все в жизни и везде. Це правда, золоті слова, Валентине, дякую вам, що прийшли до нашої студії. Справді, така творчість чудова. Вона повинна залишатися і розвиватися у будь-якому випадку. Тому приєднуйтесь, малюйте, розвивайтесь творчо. І ми з вами не прощаємось, зустрінемось за декілька хвилин. We'll be right back.